Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль у прямому ефірі програма «Тема дня». І сьогодні, як і кожного дня, ми будемо розповідати вам про оперативну інформацію щодо коронавірусу на Тернопільщині. Власне, як лікують хворих на коронавірус у Тернополі, будемо говорити сьогодні. Але додам, що сьогодні на засіданні оперативного штабу по боротьбі з коронавірусом зазначили, що вже встановлено першу людину, яка захворіла на коронавірус у нашій області, і це медична працівниця Монастирського району, а не священник з Заліщиків. І, власне, станом на цю годину на COVID-19 в нашій області вже захворіли 41 людина. Власне, сьогодні підтвердили коронавірус ще у 15 жителів нашої області. Це інформація станом на 18 годину. Дані нам повідомив Володимир Паничев. Ну, власне, про тих, хто захворів вчора ввечері, нам сьогодні розповіла головна санітарна лікарка Тернопільської області. Давайте почуємо. Один випадок – це є житель міста Заліщики, все решта – жителі Монастирського району. Вирішувати на самоізоляції чи в госпіталь – це буде вирішувати сімейний лікар від стану здоров'я. Ці 10, що з Монастириська? Вони поки що на самоізоляції і також буде вирішувати це питання, тому що наказ Міністерства охорони здоров'я не забороняє перебувати на самоізоляції під час лікування. Якщо легкий перебіг, людина може бути на самоізоляції і бути просто не поширювати інфекцію довкола себе. Є мама з дитиною, а решта медики. Джерело інфекції було на похороні. Роботи в епідеміологів і в сімейних лікарів є дуже багато. Тобто ми розширюємо коло контактів. В епідеміології є такі поняття – близькі контакти і дальні контакти. Спочатку ми обстежуємо близькі контакти, які були в безпосередньому контакті, а далі розширюємо дальні контакти. Контактних по Монастирському районі дуже багато. Як родичів, так і сусідів, так просто близьких знайомих. І буквально вчора в нас поступило 70 проб біоматеріалу. Матеріали на обстеження, серед них, напевно, звичайно, є і родичі. Зараз будемо розбиратися, хто по контакту. А сьогодні поруч зі мною у нашій студії головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, будемо говорити про те, як лікують хворих на коронавірус у Тернополі. Скажіть, скільки хворих зараз перебуває на стаціонарі у вашій лікарні у місті Тернополі? Ну, в даний час в лікарні швидкої допомоги в інфекційному відділенні на лікуванні перебуває троє хворих, у яких підтверджено COVID-19. Як вони себе почувають? Чи це вони під апаратом штучної вентиляції легень, чи, в принципі, не кожному потрібен такий апарат зараз? Ну, перший пацієнт, який поступив в нашу лікарню, ну, всі знають, що це священник, стан його здоров'я на сьогоднішній день розцінюється як середньої важкості. Нам вдалося стабілізувати всі показники, він почуває себе непогано, а два пацієнти, які поступили позавчора в відділення інфекційне, в них стан між легкою і середньою формою. Тобто вони перебувають під штучною вентиляцією легень, чи не обов'язково, не для кожного хворого потрібний такий апарат, тому що переживає громадськість про те, що їх небагато в нашій області, що їх може не вистачати, але вчора Володимир Богачов сказав, що це не панацея, цей апарат, що він не всім потрібен. Що бачите? Ну, насправді так. Три пацієнти, які знаходяться в нашому відділенні, вони не потребують апарата штучної вентиляції. Якщо священнику ми даємо проточну інгаляцію киснем, то двоє інших пацієнтів взагалі цього навіть і такого не потребували. Тому ми до сьогоднішнього дня ще не застосовували в лікуванні пацієнтів із COVID-19 апарати штучної вентиляції. Апарати штучної вентиляції насправді використовуються в тих пацієнтів, у яких після захворювання появляються серйозні ускладнення у вигляді пневмонії, от тоді ці пацієнти повинні бути переведені на апарати штучної вентиляції. Все-таки, що найважливіше, як підтримують цих хворих, так, щоб, чи певне таке медикаментозне лікування, якісь ліки протизапальні, тобто всіх, звісно, цікавить, що може зараз рятувати, коли ліків немає і якогось лікування немає, що роблять медики, як лікують?
Ну, алгоритм лікування також прописаний. Це відображено в 663-му наказі Міністерства охорони здоров'я, який зробив рекомендації для лікувальних закладів по лікуванню таких пацієнтів. І ми зобов'язані притримуватися цих рекомендацій. В той же час ми маємо рекомендації від наших колег із Італії, з Іспанії, які саме медикаменти і препарати чи групи препаратів вони використовували для лікування тих пацієнтів, які препарати були ефективні, найбільш ефективні в лікуванні цих хворих. І ми готові їх теж використовувати в лікуванні наших пацієнтів. Але на сьогоднішній день основним лікуванням хворих з коронавірусом є посимптомне лікування, так зване. Тобто, якщо у людини висока температура, даємо жарознижуючу, якщо у людини болі, першіння в горлі, і відповідно даємо препарати, які полегшують цей стан, і таким чином дезінтоксикаційна, загальноукріплююча терапія, і отакий от принцип лікування хворих із COVID-19. Вчора з'явилася інформація про другого хворого на коронавірус у Тернополі. Скажіть, чи він перебуває на стаціонарі, чи він вдома на домашньому лікуванні? Немає у нас на стаціонарному лікуванні хворих з міста Тернополя. У тих пацієнтів, у яких підтверджений діагноз, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні під спостереженням сімейного лікаря. А ті, що так вдома, тобто на стаціонарі, чи потрібен якийсь обов'язковий догляд, чи лише самоізоляція, і те, що ми робимо зазвичай, коли хворіємо на грип чи гострі респіраторні захворювання? Ну, мушу сказати, що при легкій формі протікання цього захворювання, дійсно, люди не потребують стаціонарного нагляду, і вони можуть приймати вдома в амбулаторних умовах ті препарати, які лікар, призначає сімейний лікар. І, як підтверджує от практика по цих двох наших мешканцях Тернополя, вони себе почувають в цілому досить задовільно і не потребують. Ну, головне – самоізоляція. Все-таки ці люди, які контактували з хворими, які зараз визначені у Тернополі, чи звертаються до вас безпосередньо в лікарню, чи вони до свого сімейного лікаря, вже потім, якщо є якісь протипоказання, то, в принципі, до вас на тестування, чи як відбувається оцей процес відстеження людей на коронавірус? Ми проводимо тестування, вчора ми отримали швидкі тести, і ми готові проводити тестування пацієнтам, які потрапляють в наше інфекційне відділення, але взагалі це функція первинної ланки. І тому, якщо у людей є скарги і вони переживають чи вважають, що у них вже може бути таке захворювання, вони можуть з вчорашнього дня проходити обстеження в своїх сімейних лікарів. Звичайно, сімейні лікарі визначають, чи є покази для використання тестів, тому що їх, ми знаємо, не є так вже й багато в місті, але якщо є покази і є симптоматика, яка нагадує COVID-19, то, відповідно, ці люди можуть обстежитися в сімейного лікаря. Ми також знаємо, що в нашій області на коронавірус захворіла 11-річна дитина. Вона перебуває зараз у дитячій міській лікарні. Як вона почувається, розповів головний лікар дитячої міської лікарні Андрій Артемович. Давайте почуємо. Стан їх є стабільний. Вони отримують відповідну терапію. Можемо говорити, що ситуація контрольована, забезпечено всі необхідні заходи, щоб була локалізація процесу, щоб не було небезпеки ні для персоналу, ні для інших пацієнтів. І одночасно з цим надається вся допомога, яка потрібна дитині і так само мамі. Вони знаходяться в одному приміщенні, мають окремий санвузол, мають всі умови, ті, що потрібно, організовано харчування, як для дитини, так і для мами. Згідно тих вимог, які є і були завжди в цьому закладі. Власне, додам, що зараз станом на 18-ту годину у Тернопільській області підтверджено 41 випадок захворювання на COVID-19. Яка ситуація в Україні? Взагалом, сьогодні на брифінгу сказав заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Давайте почуємо його. В
Вже 4 випадки одужання від коронавірусної хвороби, всі в Чернівецькій області, серед них 3 дорослих, 1 дитина. Також очікується сьогодні ще 5-й на виписку. Найбільше в нас хворіють люди віком від 30 до 49 років, майже 38% від всіх захворівших, від 18 до 29 років 17% захворівших, 50-65 вікова група 30% захворівших і 65+ 6% захворівших. Ми працюємо наживо, мені підказують, що у нас є перший телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла запитати, в мене чоловік повернувся з Португалії минулого тижня, і зараз на самоізоляції в селі, окремо від нас. І хотіла запитати, наскільки безпечно через 14 днів йому повертатися назад, чи потрібно провести буде якийсь, чи можна тест купити на коронавірус, чи буде впевнений в його здоров'ї, якщо немає жодних симптомів, чи безпечно йому через 14 днів вже повертатися в сім'ю. Я вам дуже дякую за запитання. Нагадую, працюємо наживо. Якщо будуть запитання, будь ласка, телефонуйте та запитуйте. Тож, власне, чи це 14 днів той термін, який достатній для того, щоб визначити? Ну так, визначено термін перебування в ізоляції. І тому чоловік, якщо він не контактував за кордоном із хворими на COVID-19, то він через 14 днів може, і немає у нього на сьогоднішній день жодних проявів захворювання. Тобто температура і кашель? Температура, кашель, задишка. Якщо цих симптомів у нього немає, він через 14 днів може спокійно повертатися в сім'ю і до соціально активного життя. Тобто зробити тест просто тому, що я хвилююся, так чи хтось хвилюється, так зараз не працює система поки що. Ми не можемо забезпечити усіх обстеженнями швидкими тестами, і тому якщо взяти загальну картину, то сьогодні, напевно, більше як кожен другий тернополянин хотів би пройти тести на COVID-19. Тому це не в силі. Звертаюся з проханням до всіх, хто нас бачить і чує, щоб тільки при наявності симптомів виражених люди турбували медиків з приводу обстежень. Ну, просто такі експрес-тести вже є в мережі, їх намагаються продати, так, що зробіть тест, то, власне, про це, напевно, йдеться, чи варто шукати, чи де вони можуть бути, в яких поставках, чи вони правдиві і таке інше. Ми повинні говорити також про те, що швидкі тести, вони не стверджують 100% діагноз. Остаточно діагноз можна підтвердити чи спростувати за допомогою ПЛР-обстежень в лабораторному центрі. Ми почули, що Віктор Ляшко сказав, що скільки в нас є хворих, і здебільшого це люди молодого, середнього віку, можемо так сказати, але не старшого, як це зазвичай зараз відбувається в країнах Італії, Іспанії. Чому, на вашу думку, так відбувається? І в Тернопільській області, в Тернополі, те, що ви бачите, який середній вік хворих? Ми маємо говорити про те, що Україна сьогодні знаходиться на старті захворювання. І у нас ще поки що йдуть тільки спорадичні звернення до лікарів. І якщо ми вийдемо на ту стадію захворювання, коли буде масове звернення, масові захворювання, то ми, відповідно, я думаю, отримаємо і іншу статистику. Станом на сьогоднішній день у нас, так, дійсно, вікові групи дещо молодші, аніж ми це знаємо з європейської практики. Але це, я кажу, на прикладі там 200 чи скільки то у нас тут захворівших по Україні. Тому це ще зарано говорити про те, що в нас десь помолодшав ковід. Все-таки щодо груп ризику, чи бачите ви, що люди, які у вас на лікуванні, вони мали ще якісь супутні захворювання, так, чи можливо це там легенева недостатність, ще якісь інші проблеми, що в першу чергу може стимулювати складній формі цього COVID-19? Ну, звичайно, що протікання цього захворювання, воно залежить від того, наскільки здоровою людина себе почувала до захворювання. І якщо у людей є супутні захворювання, такі як цукровий діабет, як серцево-легеневі патології, чи інші захворювання людина мала серйозні, то протікання коронавірусу буде також значно серйозніше, аніж у тих людей, у яких здоровий організм, міцна імунна система, відповідно,
протікання захворювання може бути в таких людей з нормальним здоров'ям, в легкій формі, інколи навіть тяжко його відрізнити буде від звичайного банального ГРВІ. Нагадую, що працюємо наживо, номер студії ви можете бачити в себе на екранах. Якщо є запитання, будь ласка, телефонуйте. Я вас хочу запитати щодо медиків, які безпосередньо контактують з хворими. Ви в інтерв'ю нашим журналістам сказали, що є така можливість, щоб вони ночували в готелі Галичина. Чи зараз налагодили якось цей процес, чи вони повертаються додому, чи перебувають десь в інших закладах, чи в лікарні? З вчорашнього дня наші медичні працівники інфекційного відділення вже відпочивають в позаробочий час в готелі Галичина. Три працівники вчора після зміни поселилися в готелі Галичина і не поверталися в сім'ю для того, щоб не наражати членів сім'ї на певні ризики. Тобто це, власне, ті медики, які працюють безпосередньо з хворими? Так, на сьогоднішній день це медики інфекційного відділення. Володимир Богачук вчора на брифінгу зазначив, що можуть перейняти таку методику, коли тиждень лікарі працюють в лікарні постійно і два тижні вдома на самоізоляції. Чи будете таке вводити на практиці, ваша лікарня, ви від кого це залежить? Ну, на даний час ми працюємо в звичному режимі. У нас в цілодобовому режимі забезпечена робота в інфекційному відділенні лікарями-інфекціоністами, реаніматологами. І ми поки що не маємо великої кількості людей в інфекційному відділенні, тому працюємо в звичному режимі. Но коли у нас поступлять, ну, відділення буде наповнене більше там 20 хворих, як ми домовилися, тоді ми, напевно, що також будемо практикувати такий бригадний метод роботи. Щодо заробітної плати, адже в обласній адміністрації сказали, що заробітний фонд для медиків збільшать вдвічі, і Кабмін також погодив погодинну оплату тим лікарям, які працюють з хворими на COVID-19. Чи впливає зараз вже якось ці норми, ці постанови, ці рішення на заробітну плату лікарям, чи це вже буде з наступного місяця? Ну, реально, ми поки що відчули тільки одну постанову, точніше розпорядження міського голови про встановлення надбавки всім медичним працівникам, які контактують із хворими на COVID-19 у вигляді доплати в розмірі одного місячного окладу посадового. Ми це вже зреалізували, реально виплативши нашим працівникам цю надбавку. Поки що урядових розпоряджень у вигляді 200% надбавки до заробітної плати ми якби знаємо про це, але нарахувань ми ще не проводили. Але якщо навіть сумувати оце все, що ми готові будемо нарахувати нашим працівникам, то я мушу сказати, що це дуже мізерна заробітна плата, яка не мотивує, будемо так казати, наших працівників до, насправді, роботи в вогнищі, в дуже серйозному вогнищі. Повірте, на сьогоднішній день у нас в інфекційному відділенні 8 працівників вже звільнилося, ще не працюючи з хворими, у яких є ковід. Звільнилися, тому що є побоювання? Тому що є побоювання, тому що є ризики для власного здоров'я, там є люди, у яких є хронічні захворювання, є люди, у яких малі діти і тому подібне. І щоб не наражати сім'ю, не наражати себе, люди звільнилися з роботи. Звичайно, цього могло б не статися, якщо б у людей була мотивація. Отримуючи 4 тисячі гривень заробітної плати, звичайно, мало хто може віддавати себе роботі в таких небезпечних умовах. Маємо ще один телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язочку, доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Хочу запитати лікаря, чи вирішили запитання, бо нема чим добиратися медикам і робітникам лікарні першої, чим до роботи з усіл, чи будуть чим довозити, чи що вирішили. Дякуємо за запитання. Знаємо, що якщо в межах міста, то є спецтранспорт і спецпосвідчення. Про села питає додзвонювачка. Так, усім медичним працівникам, не тільки нашого, і усіх міських лікувальних закладів видано спеціальні посвідчення, за допомогою яких вони безкоштовно можуть добиратися на роботу до медичної установи. Що стосується працівників, які доїжджають на роботу з ближніх сіл,
то до вчорашнього дня дійсно існували такі проблеми. Завдяки там громадським різним платформам нам вдалося всі ці питання врегулювати. На сьогоднішній день одна із громадських платформ, яку очолює там депутат міської ради Андрій Шкула, вдалося скласти графіки і погодити графіки доїзду таксі до кожного найвіддаленішого села не тільки Тернопільського району, але й в Зборівський, в Збаражський район вони виїжджають. І наші працівники мають можливість, усі, хто зголосився, ми їх згрупували по кілька чоловік, і вони мають можливість добиратися на роботу і по завершенні роботи доїхати до своїх домівок на таксі, яке безкоштовно також перевозить. Це дуже гарна ініціатива. В нашому ефірі два дні тому голова адміністрації обласної сказав, що відтепер не будуть хворих на COVID-19 з районів везти до Тернополя. Ну, власне, від чого це може залежати, так? Чи важко хворих таки можуть перевезти? Чи це рішення вже таке чітке і доведене до всіх працівників? Чи це, в принципі, будуть вирішувати по факту, як себе почуває хворий? Тому що зрозуміло, що ваша лікарня найкраще оснащена всім необхідним і найкращі спеціалісти в області. Ну, обласні керівники дуже по-різному заявляють. Я вже не встигаю просто за їхніми заявами навіть слідкувати. Але я вам скажу таке, що на сьогоднішній день ми, як опорна лікарня і як базова по наданню допомоги хворим із коронавірусом, маємо, запевняю вас, найкращі умови для перебування і лікування жителів міста і Тернопільської області в умовах нашого лікувального закладу. Окрім того, я вам скажу, що ми жодному пацієнту із районів області не відмовили в госпіталізації і усіх зобов'язуємося приймати на лікування, якщо ці хворі будуть мати до нас керування. Як, звичайно, що легкі форми, ми б хотіли, щоб легкі форми COVID-19 лікувалися амбулаторних умовах, а всі середні і важкі форми захворювання ми готові приймати із усіх районів. Враховуючи те, що найбільше хворих сьогодні в Монастирському районі, Володимир Богайчук сказав про готовність Монастирської районної лікарні вчора на брифінгу. Давайте почуємо. Прийнято рішення щодо перепрофілювання Монастирської центральної районної лікарні на госпіталь. І сьогодні там виписані хворі, так, призупинено амбулаторний прийом хворих. Надається допомога і визначено 7 місць, де може бути надаватися кисень. Там є сьогодні 3 дихальних апарати, з них 2, які можуть надавати саме при дихальній недостатності. Крім цього, вже зараз доставлено 2 дихальних апарати додатково для потреби, якщо вона буде, і крім цього, 2 газових кисневих концентратори. І в нас є ще один дзвінок, якщо ви на лінії, доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір, слава Ісусу Христу. Слава. Ми живемо в дуже важкий час, дуже непростий. Кожна людина фактично переживає дуже за своє життя, за здоров'я своє, своїх дітей, внуків і за здоров'я і життя всієї України і людства. Я би хотіла пана гостя запитати одне питання, поставити йому. Як би ви пояснили коментар, як би ви прокоментували, верніше, слова оцього нашого міністра охорони здоров'я, як він сказав, що буде лікувати тільки, тобто ми лікувати трупів не будемо, будемо лікувати тільки молодих людей. Я вам дякую за запитання. Я не знаю, так чи коректно вам коментувати слова міністра. Ну, я, звичайно, не можу коментувати слова міністра, особливо це висловлювання, але я хочу вам сказати, що ми в місті Тернополі готові надати медичну допомогу на найвищому рівні усім, без винятку, жителям міста Тернополя і Тернопільської області. І ми на сьогоднішній день забезпечуємо 100% безкоштовне лікування усіх пацієнтів з коронавірусом.
Щодо медичного забезпечення, що надійшло до вас від початку цієї пандемії, що отримали те системи, таке інше, апарати, можливо? Я мушу признати, що на початку лютого ми не зовсім були готові до надання в повному об'ємі медичної послуги в нашому інфекційному відділенні. У нас на той час не було навіть підведено кисню. Чому не було кисню? Тому що інфекційна патологія, вона не вимагала таких особливих умов, але оця інфекція, як надзвичайно серйозна, от і приводить до дуже серйозних ускладнень, вона потребувала подачі кисню і забезпечення таких пацієнтів штучною вентиляцією легень. І ми оперативно спрацювали, міська рада виділила суму грошей, ми в дуже короткі терміни зробили реконструкцію нашої системи подачі кисню і підвели кисень. Ми придбали, на початку лютого ми придбали засоби індивідуального захисту для наших працівників, що завжди було для нас питанням номер один. Недостатня кількість на той час у нас була закуплена засобів індивідуального захисту, мало у нас було дезінфікуючих засобів, антисептиків. На сьогоднішній день ми ситуацію виправили. У нас на сьогоднішній день вже є достатня кількість апаратів штучної вентиляції, у нас вже є близько 2000 комбінезонів і ще є замовлення, в найближчі дні має нам поступити велика партія спецодягу. Також ми маємо достатню кількість респіраторів, окулярів, щитків, бахіл і всього, що необхідно для того, щоб надавати медичну допомогу на належному рівні і убезпечувати саме основне наших працівників від ризиків захворіти. Ви говорили, що 8 людей звільнилося, так? Чи є нестача? Чи ви можете перепрофілювати і запросити людей з інших відділень працювати, якщо буде така необхідність, коли потрібні буде велика кількість лікарів? Ну, ми змушені будемо це робити. На сьогоднішній день ми ще справляємось, оскільки хворих небагато у відділенні, але якщо будуть масові поступлення в інфекційне відділення, ми змушені будемо на першому етапі переводити людей з інших відділів, ну, я думаю, спочатку добровільно в інфекційне відділення, але якщо у нас буде масові поступлення і 55 ліжок інфекційного відділення будуть заповнені, то ми готові до розгортання лікарні швидкої допомоги в цілковитому, тобто в однопрофільний лікувальний заклад для надання допомоги лише хворим на COVID-19. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра, точніше, наступного тижня. Так, ми вже кожного дня, як робочий день, і в суботу, і неділю працюють і лікарі, і телевізійники, і всі, хто задіяні сьогодні, аби допомагати та інформувати вас щодо цієї ситуації, яка зараз склалася в Україні та нашій області. Я вам бажаю гарних і спокійних вихідних. Зустрінемося наступного тижня. А я бажаю міцного здоров'я. Дякую.